Міжнародне співробітництво. Івано-Франківськ вперше приймав делегацію кільця ковальських міст. У мерії кажуть, це своєрідне світове визнання. Наразі в асоціації два українські міста – Івано-Франківськ та Донецьк. Сама асамблея в Східній Європі зібралася вперше. На Прикарпаття з'їхалися понад півсотні представників із 7 держав, зокрема із Німеччини, Італії, Іспанії, Голландії та Австрії. Це міські голови або їхні представники – фахівці у сфері збереження культурної спадщини. Також серед делегатів – ковалі із різних куточків світу. У Івано-Франківську вони працювали за своєрідною програмою. Всі учасники поділилися на три групи, на три підкомітети. І впродовж сьогоднішнього дня, також завтрашнього дня до обіду, активно будуть працювати в цих трьох підкомітетах. Це є комітет «Культурна спадщина», який вперше новостворений і вперше засідання відбувається в місті Івано-Франківську. Це є постійний комітет, комітет мерів, представників міст, а також третій комітет – це є комітет ковалів, які впродовж цих кілька днів працюють над спільним проєктом викування лавочки дружби кільця. Вперше в Східній Європі відбувається такий захід, і ми дуже тішимося, що в Івано-Франківську відбувається такий захід, і що ми маємо можливість обговорити ряд питань, зокрема питання щодо збереження пам'ятки архітектури, щодо ковальського мистецтва і щодо іншого. Відрізняються навіть конференції в Західній Європі таким неформальним стилем і тим, що люди спілкуються, люди отримують нові зв'язки, і таким чином Європа об'єднюється. Тому для нас було важливо навіть подивитися, як це відбувається.